У великій залі репетиція Академічного симфонічного оркестру. Диригент Марко Мюллер зі Швейцарії. Він вшосте приїхав до Хмельницького, аби попрацювати з музикантами Хмельницької філармонії. Про свого західного колегу, диригент Академічного симфонічного оркестру Сергій Рабійчук каже, він відомий Швейцарії диригент. Він весь час знаходить якісь цікаві програми, твори, які нас не виконували ще з нашим оркестром, і організовує часто різні програми цікаві і виконує їх. Ну, його зацікавив наш оркестр завдяки тому, що є певний високий кваліфікаційний рівень. За словами Сергія Рабійчука, Академічний симфонічний оркестр Хмельницької обласної філармонії разом із Марком Мюллером двічі гастролював у Швейцарії. Ми їздили в Швейцарію перший раз у 2015 році з камерним оркестром, де мали сумісний концерт з музикантами з міста Ольтен і Фільмерген. І цього року в травні ми їздили з симфонічним оркестром, де сумісно в Лауфенбурзі давали концерт з швейцарськими музикантами. Де дуже цікаві проекти, співпраця з іноземними музикантами – це певний досвід і для швейцарських музикантів, і для нас. Щодо концертної програми «Stories», то Марко Мюллер каже, вона буде складатися з творів кількох композиторів. Ця нова програма буде складатися з творів Моріса Равеля, Мануеля де Файля, Миколи Римського-Корсакова. Буде називатися «Історії». Кожен з цих творів має певну якусь свою історію. До прикладу, музика Антоніна Дворжика – це музика про відьму, вона дуже цікава для дітей. І це певна така казкова історія. У Хмельницькому в мене є багато дуже друзів серед музикантів, серед диригентів. Для мене дуже приємно співпрацювати, досягати певних творчих успіхів з цим оркестром і з цими людьми у вашому місті. Концерт відбудеться 6 жовтня о 17 годині. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.